Фестиваль брензи, народні гуляння та різні святкування. У Рахівському амфітеатрі було проведено чимало важливих культурних заходів. Локація хоч і популярна, проте потребувала реконструкції. Так, у грудні минулого року вдалося завершити капітальний ремонт та відновлення майданчику для масових заходів. Побудована ця сцена була в 70-х роках минулого століття, вона вже була майже зруйнована і повністю поміняли ми. І там є приміщення, де роздягальні і прочі. Внизу ці приміщення теж влаштували, там є побілка, там є плетка, там є всі комунікації, які потрібні для того, щоб можна було спокійно там переодітися артистом. Реконструкцію вдалося виконати в рамках проєкту «Румунія-Україна», який розпочався ще у 2020 році. Загальна сума витрачених коштів склала понад 300 тисяч євро, з яких близько 3 мільйонів гривень було виділено з бюджету Рахівської громади. 2020 року Рахівська міська рада спільно з селищною радою громади Бестра «Румунія» реалізовує спільний проєкт «Підтримка гуцульського етносу». В рамках цього заходу є покращення інфраструктури. З початком повномасштабної війни з реалізацією проєкту виникали труднощі. Проте роботи вдалося виконати у заявлені терміни. Труднощі виникали в частині фінансування, тому що не завжди зараз ці заходи фінансуються. Ми мали до грудня місяця минулого року кластися, ми ці терміни витримали. Провели роботи з заміни покриття сцени, оновили глядацьку залу, що знаходиться під відкритим небом. Також вдалося виконати ландшафтні роботи та капітально відремонтувати приміщення роздягалень. Ми зробили реконструкцію амфітеатру «Буркут», який тривав з 2020 року і закінчився у грудні минулого року. Ми зробили покриття, нове покриття сцени. Якщо пам'ятаєте, хто був на фестивалі гуцульського брензі, тут основне проводиться цей фестиваль. Це була дерев'яна сцена, яку кожні 5 років ми міняли, тому що вона приходила негодність. Зараз ми поміняли покриття нове, зробили бруківку нову, трибуни поміняли. І все це, якщо взяти в рамках програми, це було 310 тисяч євро, але це і кошти міської ради, і кошти Європейського Союзу. У Рахівській громаді сподіваються, що після закінчення війни вдасться відновити масові заходи, що раніше були туристичним магнітом краю. І на сцені вже оновленого амфітеатру знову залунають українські пісні.